Ранок напередодні Різдва. Дивам святвечора для особливих діток передувало ще одне – сценічне. Традиційно у Палаці культури «Центральний» різдвяне свято відзначають по-творчому. Весь палац обернувся на країну дитинства, де діти не лише в глядацькій залі, а й на сцені. Артисти у різдвяній касті – маленькі й трохи старші колективи Палацу культури «Центральний». Свято різдвяної віри, надій і любові завітали доброчинці з близько 10 організацій міста, які опікуються захистом прав дітей з інвалідністю. Наша організація прийшла в составі 35 чоловік. А це от така площадка, там, де дітки можуть общатися, устроити для себе якийсь праздник, отримати всі радості новогодніх праздників. У місті цій категорії дітей особлива увага. У новому році розширено програму соціальної підтримки родин, де виховуються діти з інвалідністю. В Кривому Розі існує ціла плеяда громадських організацій по захисту прав дітей інвалідів. І благодаря їх позиції, міської влади, мера нашого міста, Константина Павлова, як члена виконавчого комітету, удалось прийняти дуже серйозну соціальну програму, яка направлена на підтримку цієї категорії діток. По збільшенню виплати єдиноразових пособій до 10 тисяч гривень, збільшені виплати дітям-інвалідам з дитинства. До появи вечірньої різдвяної зірки на сцені дарували радість від спілкування з прекрасним місцеві юні зірки. Здесь чудно, очень чудно, потому что дети все задействованы, все танцуют, все веселятся. Вот дух праздника ощущается больше всего на Рождество. Ребенка ради этого и привела. Тебе понравилось? Мы просто в восторге от всего происходящего. Гостей вистачало, так само, як і вражень, аж до наступного Різдва. Стараємося кожного року потрапити на це свято, тому що тут цікаво, несподівано, весело. Для дітей, я думаю, це ще одна прекрасна можливість провести приємний час у колі приємних людей. Прийшли на концерт подивитися, нас пригласили, щоб порадуватися, порадувати наших діток. Ірина Павленко, Микита Бабенко. Цей день.